Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про наслідки ухвалення Державного бюджету України для Дніпра. З нами заступник міського голови, директор Департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Володимир Міллер. Володимир Володимирович, вітаю вас. Власне, перше питання логічне, загальна оцінка вашого цього бюджету для міста Дніпра і для країни загалом. Загальна оцінка для країни взагалом мені важко сказати, але для Дніпра, для місцевого самоврядування взагалі оцінка дуже сумна. Ми в такий темний період вступаємо і по деяким базовим напрямкам, таким як медична галузь, ми взагалі не розуміємо, що буде з нами після першого кварталу. Так, ну і все ж таки, якщо конкретизувати, центральна влада називає цей бюджет збалансованим, міська влада, місцева влада Дніпра не задоволена цим бюджетом. Чому саме, по яких конкретно позиціях? Збалансований, він зрозуміло чому, тому що видатки та доходи він дорівнюють одне одному, тому в цьому і є збалансованість. Але для нас, для місцевого самоврядування, взагалі для Дніпра конкретно, це бюджет не дуже легкий, тому що в нас дві є базові галузі – медицина та освіта, і по обом в нас є великі питання та великі проблеми. По освіті, взагалі, в п'ятницю я казав, що в нас є катастрофічний сценарій розвитку подій, тому якщо б не відмінили постанову номер 822, яку прийняв попередній уряд, ще уряд Гройсмана, то в нас була б велика катастрофа. А в нас в Дніпрі була б катастрофа тільки в житлово-комунальному господарстві, тому що в нас би не вистачило коштів на ці галузі, ми б тільки захищені статті б фінансували. А в менш потужних по бюджету містах, в них взагалі була б невиплата заробітної платні вчителям та врачам. Це була б дуже скрутна ситуація. Я думаю, що це були б навіть якісь бунти та демонстрації. Хоча ця постанова ще не підписана, але ми сподіваємося… Якщо можна конкретизувати, що саме за постанова, про що там була йде? Постанова, яка прийнята була, здається, чи в липні, чи в червні, яка підвищувала заробітну плату педагогічному персоналу в 1,5 рази. Це дуже гарно, я підтримую цей крок. Підтримував, але потрібно було зробити ще декілька кроків. Перший крок – це перерахувати субвенцію медичну, бо її формула взагалі не відповідає тому новому розрахунку. Тобто була формула субвенції, потім поміняли методику розрахунку заробітної плати, базові цифри для розрахунку поміняли. Тому формула теж своєю чергою потрібно було змінити, але її не змінили. Це стосується тої частини педагогічного персоналу, які отримують заробітну платню за рахунок державної субвенції. А є ще велика частина педагогічного персоналу, це дошкільні, позашкільні заклади, там 10 тисяч працівників працює. Вони не отримують субвенцію, ми їх фінансуємо за рахунок місцевого бюджету. І оця категорія педагогічного персоналу теж десь на 310 мільйонів по місту Дніпру в обсязі фінансування зростало. Тобто повинно бути визначено джерела, як компенсувати ці витрати. Бо якщо мова йде про якісь там 50, навіть 100 мільйонів, таке місто як Дніпро це зможе оптимізувати у себе внутрі витрати. Але якщо мова йде про мільярд, то, вибачте, навіть Дніпро не може оперувати такими коштами. Тому, якщо б прийняти постанову, прийняли б наступним кроком зміну формули субвенції, наступним кроком компенсаторні якісь механізми для фінансування тих, хто в субвенцію не попадає. Окей, ми би виплачували педагогам підвищену в 1,5 рази зарплату. І це непогано, це гарно. Але оскільки перший крок зробили, другий, третій – ні, тому виникла дилема. Де шукати 45 мільярдів по країні в цілому? Якщо ніде шукати, то постанову відміняємо. Оце десь було підвішено такий в нас стан, але нарешті у п'ятницю інформація прийшла про те, що постанову відмінили. Ми дякуємо за цей розумний крок, хоча він не дуже приємний ні з боку вчителів, ні з боку нас, але він вимушено розумний крок на сьогодні. Він зроблений, і ми
тепер залишились з менш болючими проблемами по освіті, але вони теж у сукупності дають великий мінус для нас в стороні фінансування. ПТУ залишилося на нас. 755-та постанова – це підвищення заробітної плати тренерському составу. На нас це 40 мільйонів, ПТУ – це 200 мільйонів. Урядова постанова. Так, вони були дві. 755-та, її не відмінили, бо не такі великі кошти, а 822-ту відмінили. Тепер буде дисбаланс між заробітними платнями педагогів і тренерів. Тренера буде отримувати більше заробітну платню. Да, там є деякі компенсаторні механізми, відмінили 822-ту постанову, але будуть... «Молодий педагог» буде така програма. Вона є в нас в місті, ми там доплачуємо 2000 гривень на місяць молодим педагогам. І держава буде, ну, як воно буде в кінці кінців, я зараз не можу точно сказати, але по плану, то в кінці року десь 10 прожиткових мінімумів молоді педагоги отримують, тобто десь 20 тисяч на особу. Це непоганий механізм, він компенсує в частині молодих педагогів цей відсутність підвищення заробітної платні, але ну, в цілому це не дуже приємна, мабуть, новина для вчителів, але це вимушена ситуація, вимушена історія. І вже ніяк її по-іншому не можна було вирішувати. Але є ще така штука. Оці з'явилися зараз додаткові субвенції замість старих, які в освітній сфері там фінансують деякі напрямки. І оці субвенції, які я кажу там з компенсаторними механізмами, вони ще не розподілені. Це така для нас трошки ситуація з душком, як кажуть. І вони розподілені повинні були до другого читання. Їх не розподілили. Тепер обіцяють, що їх розподілять в лютому наступного року. Оце ми до лютого будемо сидіти і чекати, чи вони дійдуть до кінцевого споживача, чи їх десь підвісять на рівні центральної влади і будуть там хорошим давати, плохим не давати, чи давати на обладміністрацію. Обладміністрація, як завжди, нам буде казати, пацани, ви і так багате місце, вам как би, субвенція не положена. От. Тому ми дуже хвилюємося з цього приводу, але з медициною наразі ще гірше. Тому що от в нас є старинна медична ланка. Вона нам коштує десь 300 мільйонів на квартал, з них 250 – це заробітна платня. Нам визначена субвенція 200 мільйонів. Це тільки на перший квартал. Це навіть на зарплатню не вистачає, не вистачає десь 50 мільйонів. Тобто ми 50 мільйонів на зарплатню доплачуємо, дофінансовуємо, ми дофінансовуємо інші напрямки витрат. Це з міського бюджету. З міського бюджету. Це ми вже заклали. А що робити з другого кварталу, ніхто не розуміє. Профільні представники центральної влади кажуть нам, що ви не хвилюйтеся, в нас буде все гаразд, буде якась полтавська модель експериментальна, і буде якесь співфінансування НСЗУ, це Національна служба здоров'я України, і власні доходи цих установ. І цього вистачить на їх життя. Але я можу сказати, що ще немає правил, за якими вторинна медична ланка війде до НСЗУ. У нас первинна ланка з 2018 року цей процес входила в НСЗУ, цей процес тривав 9 місяців, десь коштував місту 100 мільйонів гривень. На виконання вимог НСЗУ, там треба кабінети робити, там обладнання купляти, якийсь зв'язок робити там якісний між ними. Ми все це зробили, це було 9 місяців, і первинна ланка вже фінансується за рахунок НСЗУ. Це гаразд, але на вторинну ланку вона дуже набагато складніше. Там діагностичне обладнання, там більш складна медична база взагалі, більш складні питання вирішує вторинна ланка. І нам залишають квартал з незрозумілими вимогами і з сподіванням, що ми за квартал це все зробимо, цей перехід. Але ми не зробимо. Що ми тоді будемо робити? Будемо зачиняти лікарні? А хто буде нести політичну відповідальність за цей процес? А хто буде нести відповідальність перед законом? Бо не так просто зачинити лікарню. Це не так просто. До речі, щодо політичної відповідальності, чи не вважаєте ви таку ситуацію фактичним згортанням процесу децентралізації? Я вважаю, що децентралізація з фінансової точки зору згорнута вже давно. Вона згорнулася, коли в 2015 році вона розгорнулася, нам дали деякі фінанси і повноваження. Потім нам кожен рік
нас навантажували повноваженнями без фінансів. Я можу про це довго розповідати. Харчування дітей 1-4 класу, пільги на зв'язок і транспорт пенсіонерам і так далі. І це кожне питання, я так кажу, його швидко, але це сотні мільйонів гривень кожне питання. І в нас вже децентралізація з фінансової точки зору, ну, вже згорнута. Ну, але це ми якось була якась стабільність, ну, ми розуміли, що відбувається. І якось готувалися, якось планували там ці підставляли під удар плече, але що буде наразі, ми не розуміємо взагалі, ніхто не розуміє з цією медициною. Ну от окей, ми прожили перший квартал. Якщо здорового глузду хватить, центральна влада прийме якісь кроки, ну, може вони будуть болючі, як по освіті, але вони будуть вимушено правильні. І ми якось з цієї ситуації вийдемо не так погано. Але наразі ми це не бачимо. І ми зараз скажемо з вами про такі базові речі. Да? Освіта, медицина – це як лінія доля бюджетної сфери. Але є інші питання, окрім цього. Є питання різниці в тарифах на енергоресурси. Її ми не отримаємо і не отримали, але інфляційні процеси нас вимушують кожен рік все більше і більше коштів вкладати в оплату комунальних услуг, в оплату, в компенсацію того, що недоотримують наші комунальні підприємства від населення за рахунок підвищення тарифів і за рахунок того, що наші тарифи місцеві не встигають за тими тарифами, які встановлюють монополісти. І воно кожен рік ця ситуація прогресує, а різниця в тарифах, яку ми отримували, здається, до 2016 року, з тих пір ми нічого не отримаємо. Але і право на встановлення тарифів на містах для наших місцевих споживачів, кінцевих споживачів, нам теж не дають. Тобто наші тарифи місцеві не встигають за тарифами монополістів. Ми кожен рік доплачуємо все більше і більше коштів для компенсації цієї різниці. Але коли ми кажемо, окей, нашим керівникам центральної влади, добре, але є інфляційний коефіцієнт при розрахунку платежів за землю. Будь ласка, дайте нам його знову використовувати. Нам заборонили з 2017 року використовувати цей коефіцієнт. Здається, що коли інфляційні процеси є, і ми повинні більше з кожним роком на підвищення заробітної платні і енергоресурсів платити, і це повинно збалансовуватися інфляційними процесами з точки зору доходної частини бюджету. А там нам інфляційні процеси забороняють використовувати, а в розходній, витратній частині інфляційні процеси, вони якби вимушено нас, викачують з нас все більше ресурсу. І ми звернулися. Міста, Асоціація міст України, депутати народні, здоровий глузд звернув. Шановне панство, дозвольте нам отримати інфляційні процеси, використовувати інфляційні процеси і в джерелах доходів. Нам відповіли щось таке, ми розуміємо, що це вам дасть 2,8 мільярда додаткових доходів, але щоб зупинити інфляційну складову у кінцевого товаровиробника, от ми не дозволяємо це. Це правка відхилена. Ну, тобто є важелі, да? Є ваги. З одного боку, 2,8 мільярда для місцевого самоврядування, а з другого боку, якісь незрозумілі там процеси в кінцевого товаровиробника, інфляційні. Здорового глузду немає. А чому, з вашої точки зору, така ситуація відбувається напередодні місцевих виборів? Ну, ваша оцінка? Я не буду коментувати деякі висловлювання деяких топ-чиновників, але навіть президента. Навіть прем'єр-міністра, президента, бо тепер, сьогодні, вже починається якийсь процес, коли один чує одного. От ми побачили, 822 постанова, 560 постанова, це нас не дуже стосується, але це ж важливо для місцевого самоврядування, відмінили ліміти на встановлення тарифів на теплопостачання для місцевих котелень. Для нас це не критичне було питання, але для деяких міст та ОТГ це було критичне питання. І ми розуміємо, що один одного починає чути. Але це через такі
терні к зв'язкам, що дуже складно дати оцінку, чому так відбувається. Є таке прислів'я, я дуже його полюбляю, воно на російській мові. Не треба, не нужно искати мирового заговора в том, что можно объяснить элементарной глупостью. Просто є некие неправильные вещи, які своєчасно не були почуті і не були виправлені, а тепер вони виправляються, але з дуже таким уже болісними наслідками і через болісні якісь спілкування, там, погрози, істерики і таке інше. А чому це напередодні місцевого? Ну, чи є це якимось предпосилкою, да, майбутніх місцевих виборів, чи це просто співпадіння, мені трудно дати заключення. Ну, а от якщо конкретизувати більш економічні наслідки для Дніпра прийняття бюджету, все-таки це буде катастрофа чи ні? Це буде дуже складний бюджет. Ми впораємось. Місто Дніпро, я для мешканців, для вчителів, для лікарів хочу сказати, що катастрофи для них не буде. Місто впорається. Місто Дніпро ситуацією впорається. Багато менш потужних міст можуть не впоратись. І що буде там, мені складно сказати. Вже такий гул, гудіть. Але що буде з точки зору економічної? Ми зупинимо ті процеси, до яких дуже звикли наші громадяни. Знаєте, до хорошому привикаєш не швидко, а одразу. В нас відбувається дуже потужна така система, працює потужна система, коли на прийомах мера, прийомах заступників міського голови відбуваються деякі такі обмін побажань та наказів громадян з змінами в фінансуванні міста. Тобто у нас є такий фідбек дуже великий, громадяни приходять зі своїми проблемами. В когось подвір'я, дорога, каналізаційні системи, дахи, ліфти, ремонти дорог, вивіз сміття, вивіз взимку уборка сніга, якась допомога якась громадянам. І з цим всім дуже, ну, в нас десятки, сотні тисяч звернень, які потім ОСББ, які потім енергоефективність, які потім відображуються в бюджеті міста. І ми із свого там 3,5-4-мільярдного бюджету розвитку вишукуємо кошти на вирішення цих питань. То тепер, якщо в нас 3 мільярди, 3,5 – це бюджет розвитку, з яких ми там, ну, в нас є мільярд десь взагалі зобов'язань по кредитам, в нас є десь, ну, оцей незрозумілий з медичною галузю, там, який підвищений мільярд, ну, якщо в нас не буде коштів, ми будемо своїм коштом фінансувати медичну галузь. Замість субвенцій. Якщо в нас не буде коштів тих субвенцій по освіті, які я вам казав, компенсаторних та прочих, ми будемо свій кошт туди спрямовувати. Якщо по ПТУ нічого не вирішиться, по різниці в тарифах, ми це все будемо фінансувати своїми коштами із того ж одного бюджету розвитку, який взагалі принцип його складання – це власні доходи, які не спрямовуються на утримання захищених статей витрат – соціальної, культурної, медичної та освітньої сфери. Цей ресурс обмежений. От ми його розподілимо на соціальний напрямок, і на ті накази громадян, про які я казав, в нас залишиться, ну, мільярд гривень. А в нас тільки обслуговуючі процеси базові, не за наказами громадян, а за нашими, це називається, титулами. От у нас базове обслуговування міста – це освітлення, це дерева, це асфальт, ну, ремонти поточні та капітальні, це уборка, прибирання доріг взимку від снігу та влітку від мусору. Оці базові в нас процеси десь складають 1,5 мільярда гривень. Тобто ми будемо виконувати базові завдання за титулами, а якісь побажання та депутатів наших, місцевих, народних. Ну, побажання депутатів – це в бюджеті на цей рік близько 130 мільйонів, наскільки я знаю. Ну, ви маєте на увазі… Це трошки інше. До депутатів теж звертаються громадяни. І в них є своя біль, яку вони останні 2-3 роки могли до нас донести.
І ми через фінансові механізми цю біль намагалися як найкраще вирішувати, бо це громадяни міста. Це політична відповідальність мера, це політична відповідальність депутатів. Це не ті кошти депутатські, про які я кажу, а наразі їх статус теж для мене трошки прозрачний, прозорий. Да? Тобто я не до кінця розумію, чи будуть ці кошти і залишаться в кінцевому варіанті. Але я думаю, що залишаться, бо це, ну, це корисна історія. А тут той інструмент, коли депутат міг донести до виконавчих органів там біль кінцевого споживача, потребу кінцевого споживача, того мешканця на його окрузі, який прийшов до нього і сказав, що в нас там гуртожиток місяць без світла сидить. От це ситуація от, цього місяця. Якийсь гуртожиток десь там на краю міста, місяць без світла. Взаємодія міста з ДТКом, у кого на балансі, де ці кошти брати, хто винуват, хто прав. Є кошт, ми вирішуємо. Як будемо у наступному році? Не зрозумію. Наслідки будуть в тім, що ми не зможемо оперативно реагувати на проблеми мешканців міста в царині житлово-комунального господарства. Оце такі наймасштабніші наслідки, які нас чекають. Володимир Володимирович, про позитив. На аеропорт Дніпра виділено близько мільярда гривень. Що за ці гроші можна буде зробити? Що отримаємо до кінця 2020 року новий аеропорт? Я не будівельник. Я вважаю, що не отримуємо. Я вважаю, що за наступний рік ми побачимо проєкт і початок будівництва. Якщо будуть працювати швидко та конструктивно, то ми побачимо проєкт і початок будівництва. Я дуже сподіваюся, це дуже позитивна штука для нас. Я дуже сподіваюся, що політичної волі і фінансів вистачить, щоб дофінансувати цей проєкт, щоб ми там не побудували пів там полоси за мільярд гривень, а в другу половину коштів не вистачило, і ми знову без якісного литовища. Давайте поговоримо про міський бюджет на наступний рік. Він ще не ухвалений. До речі, коли збирається? 4 грудня ми збираємося його ухвалити. Угу. Чи є консенсус по бюджету між депутатами, між чиновниками міської ради? Які там найгостріші питання, які головні статті розходів і доходів? Консенсус є, загальний консенсус. Звичайно, є хтось, хто невдоволений, хто вважає, що на ОСББ треба більше коштів, на громадські проекти треба більше коштів. Але в нас пройшли публічні слухання. В нас зараз проходять засідання бюджетної комісії, яка заслуховує основні виконавчі органи, головні розпорядники коштів. І наскільки я розумію, процес йде конструктивно, без якихось там значних проблем і зупинок. Наскільки я знаю, бюджет міста становитиме близько по доходах близько 13 мільярдів. Як і по видатках. І по видатках. У нас теж збалансований. Теж збалансований, але це менше, ніж у цьому році. Так. Це пов'язано, власне, з прийняттям державного бюджету. І по ЖКХ, от питання, яке цікавить, я думаю, багатьох, які там розходи плануються, на якому рівні? Ми маємо 13 мільярдів за об'єктивним сценарієм. Це не якісь суб'єктивні речі. У нас, по-перше, по соціальному напрямку деякі субвенції, які ми транзитом отримували та перенаправляли кінцевому споживачу, це пільгові категорії громадян, вони зараз будуть напряму працювати з державного бюджету. Тобто ми транзитером не будемо. Це перше. Друге, у нас там по метрополітену трошки менше субвенцій з державного бюджету. Це знов-таки, це по графіку, це планове зменшення, це не є якось у нас, ніхто не обрізав. Третє, медична субвенція в нас була 840 мільйонів, тепер 200, я вам про це на казав. На перший квартал фактично ледь це є на перший квартал, бо з другого ми вже працюємо у другій парадигмі, ну, повинні робити, працювати. Тому що це зменшення 2 мільярда, це тільки трансфери. Власні доходи в нас на півмільярда ростуть. Тобто у нас є власний доход і трансфери. Трансфери – це те, що ми отримаємо і кудись передаємо транзитом. Оці транзитні кошти в нас на 200 мільйонів менше. На 2 мільярди менше. З них проблемними я бачу тільки ситуацію з медичною галузі. А всі інші напрямки – це планово, це нормально, це нас ніякось не ущемляє. А по ЖКХ?
По ЖКХ ми запланували там десь близько 750. Знову трохи менше, ніж в цьому. Трохи менше, ніж в цьому році зараз, по уточненому плану. Ми дуже багато коштів за наказами громадян, за прийомами мера, за іншими там, за потребою вирішення нагальних проблем, ми дофінансовували департамент житлового господарства. Якщо ви побачите той план, той бюджет, який ми затверджували в грудні 2018 року, то він менше, ніж ми у цьому році спланували туди делегувати. Це різниця між бюджетом, яку ви визначили, це різниця між тим, що на сьогодні, а ми десь близько більш 100 мільйонів дофінансовували бюджет ЖКХ, це саме те, про що я вам розповідав. Але в наступному році, це ж ми спланували, виходячи з того, що буде якийсь здоровий глузд по освіті та медичної галузі. По освіті таку, половинка здорового глузда вже є. Дякуємо тому, хто до цього причасний, і міністру освіти, і прем'єру. Але це таке. Це половинка подяки. Половинка питання, половинка подяки. А по медичній галузі я взагалі ніхто не розуміє, що буде. Тому, можливо, і в освіті, і в медицині ми повинні будемо забирати гроші у департаменту житлового господарства, у департаменту благоустрою і фінансувати захищені статті видатків. Таке питання. Борис Філатов, міський голова, написав у Фейсбуці дещо жорстко стосовно того, що за латанням дахів звертайтесь до центральних органів. Ну, приблизно так. Що це на практиці означатиме? На практиці звертання до центральних органів нічого не дасть. Вони не мають повноважень латати наші дахи, але це буде скоріше за все звертання до народних депутатів, які будуть намагатися там якось донести до центральних органів влади, що щось в Датському королівстві не так. Міський голова мав на увазі, що в нас не буде коштів виконувати ці повноваження. Якщо ми зафінансуємо захищені статті бюджету, а ми по-іншому не можемо. Бо це є навіть до кримінальної відповідальності. І ми залишимося без кошта на вирішення господарчих питань, на роботу департаменту транспорту, департаменту житлового господарства, департаменту благоустрою. Це ті три виконавчих органи, які відповідають за комфорт громадян. Їм буде працювати дуже складно. Якщо коротко, ви вважаєте, чи можливо, що державний бюджет на 2020 рік буде переглянутий? Так. Так. Це можливо. Я вам наведу приклад. Є така асоціація міст України. Це дуже потужна організація, яка вже багато років відстоює права та інтереси місцевого самоврядування на рівні центральної влади. Асоціація міст України надавала збалансовані пропозиції в центральній владі на те, щоб врегулювати оці дисбаланси в роботі місцевого самоврядування. Наскільки я знаю, що ті доходні джерела, які пропонувала асоціація, вони були почуті та скеровані кудись там в РНБО там, чи на підтримку силових якихось структур. А витратні джерела наші, місцеве самоврядування, вони залишились без доходних джерел. Да, так, є там по акцизу якась подвіжка, але це не вирішить питання до кінця. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступником міського голови Дніпра Володимиром Міллером. На все добре. Thank you.